Значні пам'ятки архітектури, найвищий міст в Україні, всім відома стара фортеця та ґрунтовний туристичний потенціал. Соціальна програма «Відверто про все» побувала у місті, що досі зберігає в собі дух середньовіччя – Кам'янці-Подільському. Ми озвучили те, чим відома квітка на камені. Однак, як і скрізь, тут не лише самі переваги. Над чим потрібно працювати Кам'янець-Подільській територіальній громаді, що хочуть змінити жителі та як на це відповість влада. Мене звуть Ольга Ржепянська, і я готова розповісти про все відверто та без прикрас. Кам'янець-Подільська територіальна громада утворилася 12 червня 2020 року шляхом об'єднання Кам'янець-Подільської міської ради обласного значення та Колебаївської і частини Довжоцької сільських територіальних громад. Зараз до її складу входить одне місто і 12 сіл. Площа території громади понад 175 кілометрів квадратних. Тут проживає майже 110 тисяч людей. Бюджет на 2020 рік склав 836 мільйонів гривень. Найбільше бюджетоутворюючі підприємства – комунальне підприємство «Міськтепловоденергія», закрите акціонерне товариство «Предкабель Україна», товариство «Модуль Україна», державне підприємство «Науково-технічний комплекс завод точної механіки», товариство «Епіцентр-К». На території громади працюють 781 об'єкт торгівлі, 343 заклади сфери послуг, 242 заклади ресторанного господарства, 12 супермаркетів та 63 аптечні пункти. Найактивнішими виявилися жителі Кам'янця-Подільського, тож у цьому випуску ми вам розповімо саме про серце громади. Ми знаходимося в частині старого міста, і такий поток машин, який ви сьогодні бачите, це просто позор для міста Кам'янець-Подільського. Що я маю на увазі? Перше, це здригання історичних всіх пам'яток, які ми бачимо, від того, що постійний потік, ви ж бачите, постійний потік машин. Це викиди, забруднюючи наше повітря. Ззаді вас знаходиться приміщення, яке вже просто розвалюється. Воно стягнуто внутрі шпильками так названими, а ззовні теж видно вже виведені кінці. Я думаю, скоро ще так от потрясуть автомашини, і воно завалиться. То ще одна пам'ятка піде в небуття. Старе місто з його історичним майбутнім для поколінь треба закрити. Очолює Кам'янець-Подільську територіальну громаду Михайло Посідко. Його обрали головою на місцевих виборах 2020 року. Йому слово. Нам, звичайно, відома ця проблема. І, звичайно, що ми вже думали над її вирішенням, хоча питання не доволі таки непросте, адже для того, щоб перекрити рух територію старого міста, потрібно запропонувати як кам'янчанам, так і гостям нашого міста якусь певну альтернативу. Альтернатива є, але вона, скажімо так, не дуже логістично вдало, тому ми поки в плані думаємо над над забезпеченням проїзду через територію мікрорайону Польські фільварки, але це така трошки довготривала ініціатива. А що стосується перекриття, то зараз у нас саме є певні обмеження руху старим містом. У нас встановлено платний проїзд, де кам'янчани і гості міста мають сплатити за те, що вони проїжджають територію музею. Хоча на перспективу, я думаю, що ми питання запровадимо саме обмеження повного проїзду старе місто, принаймні на вихідні дні і святкові. Наскільки це взагалі реально і коли, можливо, в перспективі це може все ж таки бути? Це все реально, але тут має бути теж розуміння і бажання громади, тому перед тим, як ми запровадимо такі обмеження, обов'язково ми порадимося з громадою проводитися громадські слухання. Про перспективи зараз мені важко щось сказати, адже, знов-таки, як було сказано попередньо, потрібно бути готовим до цього, як матеріально, так і морально. Тому за бажання, дійсно, зрозуміло і чіткого бажання громади міста, ми готові до такого кроку. А матеріально? Ну, матеріально це в процесі. Зараз у нас доволі таки нелегкий період, постковідний період, плюс також період об'єднання і створення нової територіальної громади. До нас разом з нами приєдналося ще 12 сіл. При тому всьому центральні органи влади нам жодних додаткових матеріальних ресурсів не надали. Фактично, та матеріальна і фінансова база, яка була до об'єднання, вона залишилася такою самою. Тому, звичайно, ми будемо стояти на питаннях вирішення житлово-комунальних і соціальних
питань після такого об'єднання, і вже тоді, звичайно, будемо намагатися залучити в тому числі державні кошти для реалізації цього проекту. Але якщо мешканці все ж таки будуть за, коштів буде вистачати, то скільки на це потрібно часу? Рік, два, три? Ну, якщо при належному фінансуванні і при бажанні кам'янчан, то я думаю, до року цього достатньо. Щодо закриття старого міста, ситуація зрозуміла. А от відносно пам'яток, які потребують реставрації, варто зазначити, що цього року два об'єкти історико-культурної спадщини Кам'янця-Подільського розраховують на фінансову підтримку в рамках проєкту «Велика реставрація». Це турецькі бастіони та башта на Броді. Ми підписали меморандум з міністром культури, з міським головою та з народним депутатом Ігорем Марчуком якраз меморандум про співпрацю. Співпрацю у сфері збереження історико-архітектурної спадщини та розвиток культурного потенціалу міста Кам'янець-Подільський. Розпочинається ця співпраця, перш за все, з того, що Кам'янець-Подільський має, міська влада має розробити концепт, стратегічний концепт розвитку старого міста, розвитку культурної спадщини. Ну і це якби допоможе їм у підготовці та затвердження всіх цих об'єктів. Переживає за стан архітектурних пам'яток та доріг у центрі Кам'янця і Наталія, яка є головою громадської організації «Старе місто». Дуже велика проблема. От подивіться, будь ласка, бачите, ну ви бачите поки оці маленькі, да, трансфери, а тут БТРи. Три БТРа, вони дуже важкі, по-перше, вони вихлопні гази дуже великі, і вони руйнують, вони возять, значить, туристів, заробляють на цих грошах, а дороги якраз попри річку, Руська в нас вулиця, розбили ці дороги вкрай, виходить, там труби закладались не так глибоко, і на сьогоднішній день вони практично по цих трубах вже їздять. Скільки було звернень до місцевої влади попередньої і теперішньої, питання не вирішено. Навіть якщо розглядати це питання от весною, заборонено рибу ловити, коротше, зелена така полоса проходить. А ці транспорт їздить, значить, вони і цю ікру, і все, вони знищують екологію. Мер каже, про проблему знають, але ситуація суперечлива. З одного боку – руйнація, а з іншого – розвиток туризму та бізнесу. Одним з підприємців в Кам'янці-Подільському таку започатковувати декілька років тому атракцію – це перевезення туристів БТРом по Кам'янецькому Смотрицькому каньйоні. Неодноразово були звернення до правоохоронних органів, до Державної екологічної інспекції з цього приводу. Але ми маємо розуміти, що в цій ситуації має бути два аспекти. Перше – це дотримання всіх, звичайно, законодавчих норм. І другий аспект – все-таки, що Кам'янець є туристичним містом. І якщо ця атракція користується популярністю серед туристів, то ми маємо все зробити для того, щоб цих два аспекти були дотримані. І законодавство, і ще одна послуга, яка розважатиме наших туристів. Ми неодноразово вже спілкувалися з підприємцем. Будемо старатися знаходити якогось спільної мови в цьому питанні. Ну і сподіваємося на розуміння як кам'янчан, так і туристів, так і самих підприємців, які здійснюють таку діяльність. Можливо, пошукати якісь альтернативи, якісь інші дороги? Ми вже пропонували, звичайно, що є в нас біля Кам'янця-Подільського каньйони, вірніше кар'єри, які також могли би стати однією з атракцій для саме цього виду туризму. Ну, знов-таки, це процес. У нас спілкування є, ми не хочемо підходити різко, ми хочемо шукати консенсусу, тому що це, знов-таки, це бізнес, а у нас принцип є підтримки бізнесу, щоб він розвивався і залучав додаткові кошти до нашого міського бюджету, а в свою чергу ми зможемо, знов-таки, виконувати ті речі, про які ми сьогодні з вами говоримо. Ще одна проблема, яка, на думку кам'янчанки, потребує вирішення – встановлення світлофорів та дорожніх знаків у старому місті. Так як школа, то десь на підходах до школи і знов перед біля моста, там тут з цього боку на Тринітарській площі. Тому що якщо звідти йдуть діти, і поток йде, а там і так якби за поворотом, і може дитина пропустити, що йде якась машина, і може трапитись, як то кажуть, такий результат. Голова запевняє, світлофора там, згідно всіх будівельних норм, бути не повинно.
це територія національного заповідника Кам'янець, і любі дії, які можуть там пробуватися, вони мають бути погоджені на рівні Міністерства культури. Тому я б не сказав, що там є якась така інтенсивність руху з різних напрямків, щоб створити, щоб там додатково встановлювати світлофорні об'єкти. Ну і в принципі на території старого міста, якщо вертаючись до першого питання, в планах рух обмежувати. Зачепивши дорожнє питання, продовжимо тему. Я живу на Руських, на фільварки Руських. Там половина дороги Шевченка зробили, а половина ями. І їдемо ми з чоловіком, там машини припарковані, і не знаєш, чи на машину виїхати дорогу, чи поламати свою. Або люди ходять тротуарами. І потім у нас от, там з Руських є сходи такі, там і туристи ходять, і люди ходять там, воно не освітлене. Воно вже розсипається, бо воно вже ще Совєтський Союз там банально навіть не замітають. Проблема доріг актуальна по всій Україні, каже голова. Автошляхи ремонтують, але на всі об'єкти банально не вистачає коштів. Там поганий відрізок дороги, і цей відрізок дороги фактично знаходиться в парковій зеленій зоні. Там немає великої, зовсім фактично немає інтенсивності руху. І цей відрізок дороги вже протягом останніх, так напевно, що років 10 не ремонтувався, на превеликий жаль. Були в нас в планах цього року відремонтувати. Ми частинку дороги відремонтували, але, на превеликий жаль, повністю фінансування, те, яке було передбачено в бюджеті, не вистачило на повний ремонт дороги. Все-таки в планах в майбутньому хоча б поточно відремонтувати цей відрізок дороги. Але враховуючи розміщення цього відрізку дороги, там багато кам'янчан відпочивають, тобто там немає інтенсивності. Тому це є проблема, але яка, можливо, не така вже і нагальна, як би. Тобто її будете вирішувати не першочергово, чи як? Не першочергово, але її потрібно вирішити. Ну, сподіваємося, в наступному бюджетному році. Хоча б поточно буде відремонтовано ямковим ремонтом. Угу. У нас дійсно є ряд сходів в нашому міському парку, які ведуть до нашого пам'ятки національного значення Смотрицький каньйон. І ці сходи, частина з цих сходів є пам'яткою місцевого значення, зокрема сходи, якщо це мова про руські фільварки, це русько-фільварецькі сходи. Їх, звичайно, потрібно поточно відремонтовувати. Ми кожного року передбачаємо суму на такі поточні ремонти. Ну, я думаю, що поступово, завдяки такому залученому ресурсу, ми тут наведемо лад. Ну, я не можу обіцяти, що це зробиться в наступному чи через 2 роки, але рух в цьому напрямку є. Угу. Освітлення там встановите? Ну, будемо старатися. Також кам'янчани скаржаться на відрізок дороги, що на вулиці Огієнка. Уже третій мер прийшов, і ми не можемо добитися будинок. Вулиця Огієнка, 82. Дуже непримітний, спокійний собі такий п'ятиповерховий будиночок. Підхід до цього будинку зі всіх сторін затруднений. Чого? Огієнка не зроблена так, як треба. Тротуар на Огієнка не доведений до кінця, як обіцялося ще попередніми мерами, до вулиці Гагенмейстера. Сама вулиця Гагенмейстера, вона, скажімо, увіковічила ім'я великої визначної людини. Гагенмейстер, він був директором художньо-промислової школи в 30-х роках в нашому місті. Прийшов час, увіковічили цю вулицю. Але в якому стані жахливому знаходиться ця вулиця? Без сліз не глянеш. Вона проходить повз і наш будинок, повз школу Славутинку, де відбувається, а зараз заморожене, будівництво спортивного комплексу. І ми змушені ходити по дорозі, де їздять і машини, і ці ж самі діти, які виходять до своїх батьків, до цих машин, теж ходять по цій дорозі. Дорога в дуже поганому стані. Мер там був, дорогу бачив, ремонт у планах є. Тротуар закінчується на фіскальній службі і далі поганий стан дорожнього покриття. Ми плануємо у 2022 році передбачити ремонт цього відрізку дороги з поворотом на вулиці Гагенмейстера і відремонтувати таким чином цю дорогу. Тобто по тротуару поки не готовий сказати, але по дорозі плани такі є. Цією дорогою пані Наталя ходить на роботу не один рік. Працює жінка викладачкою у місцевій хоровій школі. Каже, не все добре і в їхньому закладі. Не вистачає обладнання. А порушивши питання освіти, розповідає, у кам'янецьких садочках бракує місць для дітлахів.
Хотілося б сучасне обладнання, як у загальноосвітніх школах. Це і шафи, це, ну, скажімо, інструменти у нас є, так? А до інструментів ще багато чого треба. З забезпеченням, напевно, в дитячих садках місць доводиться, дитина тільки народилася, вже треба йти і ставати на облік, щоб вона потрапила в садочок. Оце, що я чула, ця проблема мене особисто не стосується. Міський голова погоджується, така проблема дійсно є, та пояснює, чому так склалося. Також є інші теж проблеми по встановленню вікон в цій школі, тому ми все-таки на даному етапі плануємо в 2022 році передбачити фінансування на заміну вікон. Ну і вже в подальшому, як і цю хорову школу, а в нас дуже багато мистецьких закладів, плануємо по мірі можливостей і тих видатках, які в нас є в бюджеті, передбачати фінансування. Проблема наявності місць для наших діток в дошкільних навчальних закладах, вона була вже на протягом певного часу. В нас є ряд незавершених проєктів в Кам'янці-Подільському, де були побудовані фундаменти під дитячі навчальні заклади. Ми вже в цьому році попередньо пропрацьовували можливість внесення зміни до проєктно-кошторисної документації, адже вона була розроблена ще на початку 2000-х років, а відповідно там відбулося ряд серйозних змін в державні будівельні норми. Тому, виділивши кошти, передбачивши зміни на проєктно-кошторисну документацію, ми будемо знов-таки залучати державні кошти і все-таки сподіваємося на реалізацію цього проєкту. Але знов-таки питання не тільки місцевого характеру, це має бути певна державна політика і допомога держави в цьому. Це не єдина прогалина в освітній галузі. Студентка з Національного університету імені Івана Огієнка каже, гуртожиток вишу давно потребує капітального ремонту. Душ там просто... Ніколи не бачила таких душових кабінок, якщо це можна так назвати. Що ще в гуртожитках? Що не відповідає от вимогам? Що не подобається? Взагалі, в якому стані кімнати, вікна. У нас у вікнах от такі щілі між вікном і стіною були. Я взагалі дивуюсь, як ті вікна трималися. Ремонту потребують. Що ще? Можливо, таргани, кухня? Таргани – то само собою, ми вже про них і не згадуємо. Це як наші брати менші, наші домашні улюбленці. Ну, ми вже як до них ставимося. Покрасити, побілити – це також перекладається на плечі студентів, щоб вони скидалися грошима, робили ремонт там. Тобто в гуртожитку у вас вимагають гроші, щоб за ваші кошти там підкращити стан, так, гуртожитку? Ну, я б не сказала, що вимагають, це більш добровільно, примусово. Михайло Посідко каже, освітній напрямок для них один з пріоритетних. Наш національний університет імені Івана Огієнка, він належить до державної форми власності, підпорядкований Міністерству освіти та науки України. Він не має чіткого прямого підпорядкування місцевій владі. Ми єдине, що враховуючи, що для нас дійсно важливо, щоб університетом була надана повний спектр якості освіти, як навчального процесу, так і забезпечення простих побутових питань. Ми готові підтримати університет наш в цьому питанні, і ми готові звертатися як і до Міністерства освіти, щоб були все-таки профінансовані видатки на забезпечення якості надання житлових послуг саме університетом. Тому ми знаємо про цю проблему і ми готові підкласти плече нашому університету. В разі, якщо вони, звичайно, звернуться за цим, і буде у нас згода на рівні керівництва. Тобто, якщо звернуться, тоді допоможете. Ми готові сідати. Ну, якщо не звернуться, ми будемо, звичайно, звертатися до університету, щоб вони на це звернули свою увагу. В який термін зможете якось допомогти або ж звернутися вже? Ну, дам вказівочку нашим структурним підрозділам, вони підготують таке звернення на ім'я ректора університету і сподіваємося на реакцію з його сторони. А от Олена, яка родом із Кам'янця та працює в Національній раді з питань телебачення та радіомовлення, хоче, аби у місті було власне телебачення у цифровому форматі. Я би, напевно, бачила розвиток Кам'янця-Подільського у розвитку засобів масової інформації. І, можливо, у FM-радіомовлення, що було, власне, в Кам'янці-Подільському. Телебачення, воно є, але воно зараз працює в аналозі. А так воно перейде в цифру і буде просто більше охоплення аудиторії. А як вважаєте, для чого Кам'янцю-Подільському мати власне телебачення, власну радіо, сітку мовлення? Ну, як для будь-якого міста, це...
телебачення і радіо буде розказувати про ті події, які відбуваються саме у Кам'янці-Подільському. Безперечно, у нас дуже багато телеканалів. У нас в Кам'янці-Подільському, здається, 15 радіостанцій, як мінімум, приймається. Але ви розумієте, що будь-яка, ну я не хочу зараз називати назву, да, щоб це не було якоюсь промоцією, будь-яка радіостанція мережева, вона орієнтована на всю Україну, тому вона розповідає про ті події, які цікаві всім в будь-якій точці України. А місцева радіостанція, місцевий телеканал буде розказувати саме про ті події, які цікаві саме кам'янчанам. Мер озвучує свою відповідь на таке побажання. Це є приватна ініціатива відповідних компаній. Ми, звичайно, що би хотіли, щоб воно розвивалося. В Кам'янці-Подільському існує дві телерадіокомпанії. Кам'янець-Подільський, так і вона називається. Також у нас є наша місцева радіостанція 105.4, тобто, яка ретранслює ряд новин Кам'янця-Подільського. Тому потрібно тільки розвивати, допомагати, але це також залежить і від кам'янчан, від рекламодавців, як вони будуть залучати, давати свої послуги, тим кращої якості будуть відповідно ці телерадіокомпанії. Тобто ми, звичайно, за те, щоб вони розвивалися. Ми плануємо створення агенції підтримки бізнесу в Кам'янці-Подільську. Ми зараз подали грантову заявочку і вже пройшли перший конкурс відбору, яка передбачає виділення до 1 мільйона євро на реконструкцію одного з приміщень, так звана реновація. І допомогу в реалізації цього проєкту, який буде передбачати підтримку бізнесу саме в частині креативних індустрій. Тобто ми плануємо розмістити там певну таку звукозаписуючу студію, яка б також дала поштовх до кузні кадрів молодих людей, які могли потім би себе реалізувати саме в цьому напрямку. І, певно, одне з найболючіших питань, про яке нам поза кадром сказав не один житель міста – це міжполітичні війни у міській раді. Сьогодні є криза міської влади. Оскільки немає більшості міського голови і консенсусу між складом міської ради і міським головою, тобто між різними політичними силами в міській раді немає, і це ключове, на що треба звернути увагу. Тобто якось в першу чергу потрібно вийти саме от з цього моменту, оскільки більше ніяка проблема не є настільки актуальною, як те, що нічого в місті не відбувається через те, що ступориться от багато чого. Через от саме цей факт. Місту це заважає загалом розвиватися. Тобто багато рішень, які зрозуміла річ, що багато рішень приймається на сесії міської ради. Сесія міської ради на сьогодні, ну, раніше не так, міська рада на сьогодні не є таким органом, який може постійно приймати ці рішення, оскільки вони більше зайняті своїми політичними баталіями, аніж тим, щоб щось вирішувати для міста. І тут, поки не буде якогось компромісу чи консенсусу, тут досить важко говорити. І це як сніжний ком, воно тільки накопичується і все, тому що там не поступились, це все збільшується і збільшується. Тобто проблема тільки наростає. Тож, що з цього приводу думає свободівець? Та чи можна тут знайти компроміс і вирішити проблему? І на останніх виборах міського голови і депутатів міської ради кам'янчани чітко продемонстрували, що вони хочуть змін. Молодою людиною, яка знає, що потрібно зробити, як потрібно робити. А для цього, щоб весь цей комплекс заходів був реалізований, мають працювати всі три гілки влади: це міський голова, виконавчий комітет і також Кам'янець-Подільська міська рада. На превеликий жаль, в цьому питанні є деякі проблеми. Тобто стара система, яка була присутня за останні цих 10 років, на превеликий жаль, ще не усвідомила того, що кам'янчани вже все-таки обрали новий вектор розвитку. Довірила новому міському голові керівництво своїм містом. Тому я сподіваюся, що завдяки активній позиції кам'янчан, які ці питання будуть озвучувати на всіх спектрах, я думаю, що все-таки до тої депутатського корпусу, частини депутатського корпусу це все-таки дійде. І ми будемо працювати спільно разом на розвиток нашої громади. Та попри усе те, що потребує втручання, мешканці міста розповідають, їм є і чим пишатися. Фестивалі, які відбуваються регулярно в Кам'янці-Подільському, наше місто славиться не тільки своїми архітектурними спорудами, а й фестивалями, які організовують всі бажаючі організатори, міська рада, волонтери і так далі. Тому всі фестивалі славимось, запрошуємо завжди в Кам'янець-Подільський на багатожанрові різні культурні фестивалі. Багато зроблено в старому місті для туристів. Вже більше кафе стало, де вони можуть собі
просто відпочити, поїсти. Кам'янець пишається архітектурою, надбанням, яке дісталося нам у спадок, пишається своїми людьми і, звичайно, розвивається туризм. Саме от в такому напрямку розвивається Кам'янець-Подільський. Тут історично і ландшафтно, географічно, тобто тут вже це здобуток того, що ми знаходимося на такій прекрасній території. В принципі, перші здобутки – це, звичайно, що коли говорять про Кам'янець-Подільський, це зрозуміла річ, це про туризм. Отже, Кам'янець-Подільська громада – туристична, з прекрасним потенціалом та бажанням розвиватися. А прогалини, які нам озвучили, цілком реально усунути. Всього ж на території Хмельниччини утворено 60 громад, про проблеми та здобутки яких ми розповімо уже згодом. Якщо ви маєте чим поділитися, озвучити те, що накипіло, або ж бажаєте розповісти про досягнення вашої громади, пишіть нам у коментарях і ми обов'язково до вас завітаємо. Відверто про все, лише на Першому Подільському. Thank you.